Привіт, привіт всім знову. Рада знову вас бачити. Ви потрапили на заняття до пані Надії, арт-терапевтичне заняття. Сьогодні в нас дуже цікава тема, адже в нас ще й сьогодні свято і тиждень тематичний, тому буде дуже багато цікавого на цьому занятті. Не буду вас інтригувати, передаю слово пані Наді. Вітаю вас. Доброго дня, всім привіт! Дуже класно, що сьогодні ми з вами разом. Темою нашого сьогоднішнього заняття є мій всесвіт. Тема тематичний сьогодні, цей тиждень у нас, так, і тема космосу, всесвіту, планет. Я думаю, що багато вже хто з вас дізнався про космос, про якісь планети, зірки і таке інше, так? Я думаю, вже ви багато можете розповісти, і мені, і взагалі будь-кому, так? Але сьогодні ми зробимо з вами таку цікаву вправу. Спочатку я хочу, щоб ви... Я знаю, що у вас було там... Хтось ходить на заняття, тільки що закінчилось, так? Німецька, здається, була, німецька Так, мова. так. Так, я хочу, щоб ви налаштувалися на заняття сьогодні зі мною. Щоб ви уважно мене слухали, щоб перемкнулися вже на моє заняття, так? Ми з вами зробимо невеличке таке налаштування на наш з вами урок, так? Назвемо так. Я хочу, щоб ви заплющили очі. Щоб ви заплющили очі. Або у кого є можливість подивитись у віконце. Можливо, у когось поруч вікно. Так, хто не може бачити, да, нема там віконця, той просто заплющує оченята свої. А хто хоче, може подивитись у вікно. Я хочу, щоб ви побачили, як світить сонечко, або навпаки, як наступила ніч, та, коли ми заплющили оченята. Угу. Я хочу, щоб це сонечко або ця нічка, не так? При заплющеними оченятами вам подарувала таку часточку якогось тепла і гарного дуже настрою. А тепер очі відкрийте і подивіться в нашу камеру і посміхніться. Поділіться гарним настроєм з нами, щоб всі-всі побачили, що в нас гарний настрій, так? Так, дуже класно, дуже добре. Ну, бажаю вам сонячного настрою, так? І приступимо до нашого заняття. Але перш ніж продовжити, я хочу, щоб ми з вами таки зробили, як я називаю, мозговий штурм. Тобто подумали, повідгадували загадки, котрі я вам буду сьогодні почитаю, і продовжили наше заняття. Всі готові до загадок. Угу. Буду чекати ручки і по черзі, так, нас пані Тетяна буде підключати. Угу. Хто Гаразд. хоче? Хто хоче Вже відповісти? навіть є ручки. Ну, добре, всі готові, так? Так. Угу. По черзі. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит, звуть його... Перший був Ярославчик. Як Анака. думаєш? Знаєш? Чи підказати? Напевно, не знаю. Можливо, Валюшу. Анука, Валя. Якщо це про космос, якщо воно має попадати в рихму, то я думаю, що відгадка – це метеори. А, дуже добре, так. Воно таке віршована загадка, так, як віршик, і закінчується дуже схоже, так. Так, Валя, ти вгадала. Добре, давайте наступне. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета. Натякну вам по секрету. Це... Латочка, знаєш? Ай, Артем хоче дуже. І Артем. Тоді кажи, Артем, будь ласка. Комета. Комета, так. Так, теж як віршик, так можна здогадатись. Добре. Наступна. Сонце, зір. Це хатка, дім. Місяць теж живе на нім.
У людей завжди потреба дотягнутися до. Вечір. Давайте Ярослав, він спершу не Та, відгадав, я не чула. вімкнутий мікрофончик. Кажи, А, Ярослав. я. Кажи. Зірочка. Ну, майже. Давай я повторю, і ти відгадаєш, так? Сонця – це хатка, дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися Сонце. А блакитне в нас що таке? Артем правильно відповів в чат, я бачу. Артем, Дотягнутися, що зверху? Що зверху у нас? кажи, Артем. Небо. Дотягнутися до неба. Так, дуже добре. Так, давайте далі. Воду в ріках нагріває. Матір землю зігріває. Нам сміхається в віконце, чарівне, гаряче. Ой, Злата Златочко, вже пригає, да, сонце, стрибає. сонце. Сонце, дуже добре. Правильно. Так, а давайте ускладнимо. А то щось всі так відгадують, відгадують. Є спеціальна труба. У ній галактика видна. Бачать зірок калейдоскоп, астрономи в. Нікіта хоче, я бачу. Давай, Нікіта. Телескоп. Телескоп. Дуже добре. Це така, да, труба. Добре. Наступна. Зореліт сталевий птах. Швидше світла на крилах. Пізнає на практиці зоряні. Валюша тримає ручку давно. А можна Можна? ще раз? Можна. Зореліт, сталевий птах. Швидше світла на крилах. Пізнає на практиці зоряні. Ага. Галактики. Галактиці. Да, галактики. Добре. Що ж таке? Щось дуже якісь легкі, мабуть. А ну-ка. Це підказка, це назви планет. Ну, я думаю, тут взагалі все просто, так? Можу я? Поїхали. Зараз я прочитаю. Так. Це червона планета по сусідству з нами. Взимку і влітку мерзне льодами. Дивина, що не кажи, літ не зверху, а всередині. Так. Так, Ярик. Раніше не пив. Так, Валя відповіла вірно. Це Злата відповіла. Злата. Ну, в чаті я бачу, А, і в чаті пишуть. зрозуміло. Так, добре, це планета Марс. Червона планета, да, вона такого, якщо дивитися з Землі в космос, то вона червоного кольору. Добре, давайте ще ускладнимо. Ось планет молодший брат, за розміром малуватий. До сонечка він ближче за всіх, тому і розжарений. Ой, Нікіта вже Так. тягне, пригає, стрибає. Давай, Нікітка. Венера. Майже інша планета. Злата дуже хоче. А ну кажи. Меркурій. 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 Так, дуже добре. Давайте останнє. Я хочу все-таки, щоб Ярослав нам розповів, бо він не одну ще не вгадав. Так? Давайте. Ярослав, тобі загадка. Слухай. Прям тобі-тобі. Планета блакитна, кохана, рідна. Вона твоя, вона моя. Називається. Я забув. На якій планеті ми живемо? Ярослав. Земля. Ну, нарешті, дуже добре, клас. Да. Класно, добре. Тобто тема космос, так, тема космос, і космос це в нас така таємниця для людства взагалі, так? І тобто ми, люди, так, взагалі будемо завжди хотіти її розгадати. І космос такий, він притягує своїми надзвичайними якимись властивостями або загадками. Так? Ми не можемо завжди космос, до космосу доторкнутися, побачити його.
Тому сьогодні Всесвіт стане для нас таким більш доступним і, я думаю, цікавим. Тобто ми спробуємо на нашому уроці все ж таки розгадати таємницю Всесвіту, таємницю нашого Всесвіту. І хочу вам запропонувати таке психологічне право. Вона так і називається, так? Мій Всесвіт. Я хочу, щоб ви дуже зручно зараз сіли, там, де ви зараз знаходитесь, так? За столиком. Дуже зручно сіли, приготували ближче до себе аркуш наш паперу, олівці кольорові або фломастери, хто що підготував, різного кольору, нам багато потрібна палітра сьогодні кольорів. І я хочу, щоб ви зосередились і хтось хоче щось питати, або ручки нас з минулого разу. Я думаю, це ще з минулого разу. Загадок, так? Угу. Добре. Ми з вами сьогодні намалюємо наш Всесвіт. Тобто не наш, а кожного з вас. Свій. Кожен буде малювати свій Всесвіт. Це такий твій світ, твій космос буде. Твій Всесвіт, так? І я хочу, щоб ви малювали тільки тоді, коли я вас попрошу. Не все одразу. Не все одразу. Добре? Перед вами аркуш білого паперу, так? Ви можете його розмістити ось так, або ось так, як вам буде завгодно. Як вам буде зручно, як ви хочете, так і обирайте. Я хочу, щоб ви обирали кольори, саме кольори, які до вподоби вам. Тут ніякого, ну, тобто ви обираєте колір. Угу. А ось що ми будемо малювати, я буду вам казати. Угу. Ну, добре, тоді розпочинаємо. Зручно сілись. Угу. Я хочу попросити вас намалювати сонечко. Сонечко. Це ви самі. Для когось в житті ви такі справжні сонечки. Ви сяєте комусь, когось зігріваєте, когось дуже радуєте. Угу. Ви можете намалювати ваше сонечко з такими людськими рисами обличчя. Тобто намалювати, можливо, оченята, можливо, ніс буде у сонечка, можливо, ротик. Це вже як ви захочете. Ви можете його розфарбувати, можливо, такий колір, який вам подобається. Не обов'язково там жовтий, а той, який ви захочете. Можливо, зробити його різнокольоровим, а можливо, якогось одного кольору. Якщо ви намалювали це сонечко, далі я прошу вас намалювати промінчики у цьому сонечку. Але кількість промінчиків залежить тільки від того, наші промінчики – це будуть ваші добрі якості. Якості, наприклад, вашого характеру або вашої зовнішності. Тобто з вашої точки зору, як ви вважаєте, про себе. Тобто, наприклад, я приведу приклад там. Можливо, ви якийсь добрий, і ви малюєте промінчик сонечку, і можете, хто пише вже, хто ходить до школи, хто може написати, можна підписати цей промінчик. Так, там, наприклад, добрий, або там якийсь красивий. Так, це вже будете обирати ви, якості. І ось у сонечка, у вашого сонечка буде стільки промінчиків, скільки ви зможете потім назвати. Наприклад, я вас питаю, який ви, а ви повинні будете мені відповісти, який ви. Якщо з промінчиками сонечка ви вже закінчили, ми далі малюємо
Ярослав хоче щось питати. Так, так, бачу, будь ласка. Я вже про лінчики нарисував і круг відвів. Круг сонечко, тобто? Відвів от, от цією штучкою. Ага, в тебе є. Ну, дуже, теж можливо. Комусь, можливо, важко намалювати, так, кружечок? Можна щось да, обвести? Я нарисувала промінчики і навіть кругляшок, тільки... Ладно, промінчики же... Їх там не треба рисувати, просто ну, їх рисувати просто цвітним карандашом. Так, провести. А кругляшок я вже буду збиратися робити. Добре. Розкрашувати. Так, добре. Далі, хто вже намалював сонечко, його розфарбував, намалював промінчики. Промінчики наші з вами якості він підписав. Далі ми приступаємо до наступного. Ми малюємо планети. Планети, але планети не ті, котрі в космосі у нас, так? Там Марс або Меркурій. Влада щось хоче спитати, так? Будь ласка. Я хотіла сказати, а орбіти треба малювати чи ні? Ні-ні-ні, почекай. Почекай, ти малюєш тільки те, що я кажу. Ну, наступний, так, наступний малюнок. А вже потім, коли я скажу, якщо ви хочете щось добавити, доповнити, то ви вже намалюєте. Угу. Добре, ми ще малюємо Валюша. Планети. Ваня? Я перепрошую, ще Валюша хоче запитати. Можна? Можна, можна. Да, я хотіла спитати, а можна в будь-якому місці малювати, бо я усього в уголочку сонечку. Взагалі в будь-якому, так, так. Добре, дякую. Розташування ви обираєте самі. Кольори, розташування, розміри. Сонечко може бути і дуже велике, і дуже маленьке. Тобто це вже обираєте ви. Кольори, розміри і розташування. Те, що саме малювати, кажу вам я. Угу, добре. Хто ще хоче щось запитати? Я бачу, що дівчинка тягне ручку. Давай з тобою познайомимося. Як тебе звуть? Привіт, як тебе звуть? Дівчинка, яка підписана iPhone. Підкажи, будь ласка, як тебе звуть? Я вимкнула мікрофончик тобі. Ярослава. Що ти мовчиш? Ярослава? Так, Ярослава. Ти щось хотіла запитати. Я у журналістки рисувала от таке солнышко. Відвідав тут таким. Так, дуже добре. Ну, клей нам потім знадобиться, я скажу. Угу. Я просто рисувала такий кружочок і закрила. А, ти дно таке обвела. Дуже добре, так може теж бути. Артем щось хотів спитати. Угу, будь ласка. А можна я б намалювати посередині, ну, сонце, а потім намалювати так вокруг планети? Артем, дивіться, ви малюєте, де вам зручно, де ви обираєте, де саме ви малюєте. Тобто це може бути посередині, десь краєшку, десь вгорі, внизу, взагалі будь-де, от ви обираєте, ви там головний. Планету, можна малювати інші? Так, але по моїй команді. Добре. Тобто після того, як ми намалювали сонечко, так, кругленьке, намалювали промінчики, так, і підписали їх. Це наші добрі якості. Який я? Тобто який ви? Далі ми малюємо планети. Планети – це наші близькі люди. Це люди, які дуже важливі для вас. Не обов'язково це люди, які живуть з вами поруч, так, з вами там в вашому будинку, в вашій квартирі. Це, можливо, будуть ваші друзі, можливо, це буде якийсь ваш там вчитель, можливо, у когось. Та людина, яка для вас дуже важлива, дуже значима. Тобто ви її поважаєте, ви з нею спілкуєтесь, ну, вам вона дуже подобається. Ось так. Це може бути як одна планета, одна людина для вас значима, так і багато, там, 10, 20, 30. Тобто, і обов'язково ви, ну, намагайтесь підписати. Я дуже думаю, що ви вже вмієте,
писати. Тут у нас такі дорослі всі. Хоча б якимись літерами, щоб ви написали, наприклад, ім'я тієї людини або хто вона хоча б. Можливо, це хтось ваш там сусід якийсь або сусідка. Або навіть, якщо це якась ваша домашня тваринка, але ви її дуже любите. Ви теж рисуєте у вигляді планети, так, кружечка такого. Можете його розфарбувати і можете розфарбувати і підписати. І кількість цих планет ви обираєте самі. І де вони знаходяться від вас, від сонечка вашого, ви теж обираєте самі. Так, якщо вже всі намалювали своє, я повторю, спочатку було сонечко, потім були сонечко, це ви. Сонечко, це на вашому малюнку, це ви. Ви такий головний герой цього малюнка. Так, ви його розфарбували, намалювали або обвели кружечок. Далі ви намалювали йому промінчики. Промінчики – це ваші добрі якості. От як ви вважаєте, наприклад, хтось вас там хвалить або каже, ой, такий добрий хлопчик, або такий красивий, а такий слухняний. Добрі ваші якості. І ви теж повинні їх підписати. Добре. Далі у нас були планети. Планети – це наші з вами, ваші, точніше, ваші значимі люди, ваші друзі. Це можуть бути якісь близькі дуже люди, котрих ви поважаєте, любите. Це можуть бути ваші батьки, хто завгодно це може бути. Навіть це може бути ваш якийсь домашній улюбленець, ваша тваринка хатня. Але ви її дуже любите і товаришуєте з нею. Але обов'язково підпишіть. Або хоча б, щоб ви пояснили, хто сам, хто, що планета – це саме, там, наприклад, ваша мама, або ваша сестричка, або ваша подружка, або там ваша бабуся, або дідусь, або там тато, або сусід, або, можливо, якийсь вчитель. Ось після того, як ми з вами намалювали наші планети, ми малюємо зірки. Зірки – це наші з вами якісь події в житті, які дуже такі вам запам'ятались. Якісь, можливо, такі хороші ваші події. Можливо, було якесь походження у когось, не обов'язково ваше. Якесь свято. Ви були, наприклад, на цьому святі як якийсь гість. Ви прийшли, так? Але вам це свято так сподобалось, що ви його запам'ятали і пам'ятаєте до сих пір. Або Нікіта хоче щось спитати. Так, Нікітка, слухаємо тебе. Так, є сьогодні праздник 8 березня. Це День дівчат. Всіх дівчат вітаю з 8 березня. В нас ще є такі свята в школі, такі як ярмарок, День матері. Ми там вчимо пісню і потім виступаємо на сцені. Ой, дуже добре, клас. А на ярмарці ми готуємо якусь страву і потім її продаємо. Так, добре. Але дивіться, дякую тобі, Нікіта. Наші з вами зірки – це не лише всі свята. Це, можливо, буде... я приведу приклад. Не обов'язково у всіх так. Приклад, можливо, у когось за цей час ви народився в сім'ї, так, новий член сім'ї. Тобто у вас з'явився, можливо, братик або сестричка. І це для вас теж була подія, котра запам'яталась. Можливо, це таке було, така була подія. Можливо, подія, повторюсь, це було свято, можливо, якесь свято, так? Яке вам запам'яталось. Можливо, подія була, наприклад, навіть приїзд вашого друга, котрого ви чекали,
дуже-дуже, так, давно або довго в гості саме там до вас. І ви це теж запам'ятали і пригадуєте до сих пір. Це теж може бути подія. Тобто ваші зірочки, їх кількість залежить від цих подій. Ось я прошу вас, щоб ви пригадали ці класні для вас події, які вас, ну, там, повеселили або, ну, якусь радість у вас викликали, якусь дуже позитивні емоції, які були з цими подіями. І ви теж можете малювати зірочки різного розміру, різного кольору. Вони можуть бути де завгодно на вашому малюночку. Якщо ви можете їх підписати, то підпишіть і ці зірочки. Ярослав щось хоче спитати, так? Будь ласка. Ні, просто нарисувати планети. Ти малюєш планети. Ну, малюй, малюй. Так, просто малюй. Ну, добре, малюй. Ти хотів, можливо, показати? Чи чому ти підіймав ручку? Просто хотів сказати. Добре, дякую. Валя щось хотіла, так? Так, будь ласка, Валюш. Я намалювала зірочки, але вони маленькі, а маркер у мене трохи пустий зараз хвилину. Ага, і вони в мене не влізли в зірочки, тому я їх, ну, так. Поруч. Я тебе зрозуміла, так теж може бути, так. Поруч не обов'язково писати всередині, так, зірочки, тобто намалювати отаку зірку і ще написати там щось. Ні, зірочка може бути маленька, а підписати ви можете, наприклад, там, приїзд мого друга, ну, біля цієї зірочки. Все добре, Валя, дуже класно, ну, все правильно. Ти... Так, Ярослава щось хоче, так? Так, будь ласка. Сонечко. Добре, дуже гарне сонечко. Ти промінчики намалювала, клас. А ти намалювала планети, Валюш? Ой, Ярослава? Ні. Добре, малюй планети. Добре. Після того, як ви намалювали сонечко з промінчиками, планети і зірочки. Далі ми малюємо різноманітні такі космічні штуки, які називаються ну, по-різному. Це можуть бути якісь, наприклад, космічні комети або якісь метеорити, такий із каміння такий дощ, так, метеорит. Можливо, у когось буде якийсь, наприклад, якийсь туман космічний. Ну, можливо, такий є в космосі. Я не впевнена, але все ж таки. Можливо, це буде якийсь, ну, такий, як же його назвати? Ну, якісь такі штуки, котрі навпаки заважають у космосі, заважають взагалі. Тобто так, якщо летить якийсь метеорит, він, можливо, нанесе якусь шкоду. Так? Він може врізатися або в якусь планету, зачепити її, або в якийсь там, наприклад, наш місяць. Теж, можливо, хтось може потрапити, так, якась комета або, ну, щось таке, метеорит. Так, і це будуть наші з вами проблеми. Тобто вони наші проблеми. І кількість цих проблем ви теж можете, хтось може їх додавати, а хтось може навпаки зменшувати. Тобто у когось, можливо, якась одна проблема. Тобто якийсь один такий метеорит, який вам щось заважає. І я прошу вас все-таки підписати, що ж то за така проблема, яка вам заважає. Можливо, ви, хтось вас там ображає, можливо, десь в школі, або во дворі. Або, наприклад, якісь у вас є сусіди такі дуже голосні, котрі там не дають вам поспати, можливо, з самого зранку, так?
Ось, і Валя щось хоче, так? Знову слухаю тебе, Валя. Так, я хотіла спитати, а оце різні добавки у космос, це може бути тільки там щось природне, чи може ракети, там, літаючі тарілки? В принципі, ти можеш і таке собі придумати, так. Це може не обов'язково бути якась, ну, природня космічна така штука, так? Це може бути якийсь, можливо, так, інопланетянин, так, в літаючій тарілці. Угу. Дякую. Так, будь ласка, Валя, дуже гарне питання, дякую, що ти так відомо дуже підключилась до цього тесту. Дякую тобі. Ось. І кількість ваших таких проблем, ваших якихось таких негараздів теж може бути різна кількість. Вона, можливо, буде одна, а у когось буде три, а у кого 10. Тобто, і ви обов'язково повинні назвати, що ж це за ваша така проблема. Що це вам, хто це вам заважає? І що він робить з вами? Пані Надю, а можна Нікітку запитати? Він тримає так ручку. Угу. Слухаємо тебе. Надія Кіяшко, так до вас можна звертатись? Просто Надія. Слухаю тебе, Нікіта. А у вас було таке, що сусіди заважали спати? Ну, звичайно, було. Я живу в багатоповерхівці, тому в мене... У нас, на жаль, не було такого. Максимум було таке, що приїжджали сусіди і косили. На жаль, ми не живемо в якомусь городі, ми живемо в селі. Дуже добре, класно. Я, мабуть, тобі заздрю, Нікіта, тому що так, ваші сусіди десь далеченько, так, за парканом живуть, і вам їх не чутно, так? В такому випадку це не на жаль. Так. Буває таке, що їх чутно, бо вони дуже рядом живуть, прям навіть нема загородки, і вони там косять дуже на вухо больно, або собаки там кричать. Ну, ось це я і мала на увазі. Не обов'язково це люди вам створюють такі проблеми. Можливо, це якийсь такий... Якась тварина, так, хто, для тих, хто живе, наприклад, як Нікіта, десь в селі або за містом, десь на якійсь дачі, так, у когось, наприклад, у вас є якась тварина, да, яка дуже голосно там будить вас зранку, і не дає вам поспати. Так? Зараз потепліше, скоро вже майже весна, ми відкриємо віконце, і буде якийсь там якась там. Якийсь півень нам куткудахкати там зранку, можливо, і таке може бути. Так, я ще сплю і в 3 часи ночі на мене налізає кіт, і я просипаюсь. Я думаю, що хтось під кроватю, там хтось слухає. Дивлюсь, а тут кіт мене царапає. Так, не обов'язково ця ваша проблема може створюватися людьми. Можливо, це якісь звуки, можливо, вас якісь лякають, можливо, це якісь тварини, або вас лякає навіть там сильний вітер за вікном, так? Вон вітер колише там дерева, і ці дерева, можливо, там дістають до вашого вікна якась там тінь. Ну, у кого різна проблема може бути взагалі різна. Ярослава, так, кстати, ще до подружки їхали, ми там гуляли вдома і дивимося. Це було під час війни, і дивимося, щось таке бахнуло дуже сильно. І там вдарило по дереву, потім як дощ закінчився, ми йдемо і дивимося, що рятувальники тушать дерево, всі кусти загорілись і кажуть, 2-3 дня і воно впаде. Вже пройшло як 3 місяці і воно не впало. Угу. Можливо, це блискавка так потрапила, коли дощ? Так, дуже сильно вдарила. Батьки, коли були вдома, моя сестра лежала на дивані і сказала, що вона чуть не впала. Угу. Бачите, злякалась. Тобто у когось буде... Ярослава щось хоче спитати, угу. Так? Будь ласка. Тебе. Ти щось захотіла показати малюночок? Покажи. Я хотіла сказати, у нас сусіди вверху, у них собаки, і собака гавкает, і наша, і ми просипаємося ночью. Да, заважаю трошки вам, бачите, у всіх свої якісь проблеми, так?
Можливо, це таке буде. А ще я нарисувала планету. Дуже добре, бачу, така зелена-зелена. Угу. Клас. Якщо всі питання... Гарно, так. У нас ми вирішили. Хтось ще щось? Щось не кіпить. У нас ще дві ручки, так. У нас у Валюші і у хлопчика з ніком Світлана Катер. Валюш, скажеш? Давайте Валю. Валя, слухаємо. Так, у мене ось показала манку приготувати, а я захотіла зробити молочний шлях. Тобто, не якось можна його зробити? Так, для тих, хто підготував все-таки, я просила підготувати такий рідкий клей, так, можливо, у кого є якась з кисточкою з якоюсь, і саме рідкий клей. І підготувати трошки там якусь дрібочку манної крупи, так, манки. Ми можемо зробити і це прикрасити нашу з вами картину, нашого Всесвіту, вашого Всесвіту, так? Можливо, ми намалюємо, ось Валя запропонувала нам такий молочний шлях, він називається. У космосі є такий, воно дуже нагадує, мабуть, якийсь таку дорогу, шлях, від слова шлях, так? Дорога така. Нагадує, і воно білого кольору, як молоко, тому воно називається молочний шлях, російською молочний путь. Угу. І, можливо, хтось хоче навпаки прикрасити, тобто додати щось хороше і добре в вашу картину під назвою «Мій Всесвіт». Тобто цей молочний шлях за допомогою клею та манної крупи буде якоюсь прикрасою. Тобто ви щось хочете додати, прикрасити, порадувати себе. Ми малюємо нашим пензликом з клеєм, так? У кого є з пензликом. Ми малюємо такі, як дорогу. Можна просто якусь пряму лінію таку, пряму. І посипаємо трішки тільки, саму таку крапочку, дрібочку, посипаємо цією манкою. Так? Але нам потрібно буде почекати, щоб воно висохло трішки. Так, хтось хоче запитати ще щось? Я бачу ручку. Так, так. В нас є хлопчик під ніком Світлана Терек. Давайте познайомимося з тобою. Як тебе звати? Як тебе звати? Павло, ти пристоді з мого телефону. Я хотів теж сказати, як ти хлопчик там де дерево, тільки в нас трохи інакше. От було таке, то, що я сижу в селі, там я навіть не знаю, там якийсь бабах. Я навіть не знаю, що це таке, де воно було. Там такий бабах, тут ніде не було, нічого не було, сонце світило. Тобто тебе налякали звуки, так? Якісь гучні такі, якісь не... Ну, такі, ну як якийсь вибух. Ну, так. Ну, можливо, це так, а можливо і ні. Можливо, це якийсь був грохот, можливо, там якась проїжджала або не проїжджала, щось десь впало у когось, і ти таке почув. Тобто тебе налякали такий різкий звук. Це теж може бути. Так, Артем ще щось хоче запитати. Там почалося, почали казати про те, що там не сплять ночі. Там. От все, тот виноват Путін, все п'є, бомбардує. Артем. Виноват. Так, але гучні сусіди, це не завжди цьому хтось повинен бути винуватим. Іноді це лише сусіди, які там гучно щось слухають музику, або в когось не дуже слухняні якісь там тварини, вони зранку там сильно співають, скажімо так. Нікіта, наостанок, слухаємо тебе. Я ще, коли ми жили в селі, от ми мили коври, до нас приїжджала хрещена, допомагала нам, і потім вона мене забрала на неділю до неї. Ми там в Києві жили, я там був неділю майже. І... Я коли спав в окремій кімнаті, в нас був сусід знизу. Моя хрещена живе на самому верхньому етажі, 19-му поверхі. У нас був сусід знизу. Я вночі впав з кроваті, і той сусід потім виходить, ми з під'їзду, він теж виходить і каже:
А що це не хлопчик ваш впав, чи це мішок картошки впав? Дуже смішно, Нікіта, дякую тобі за історію. Ну, добре, хто вже намалював? І сонце, і промінчики, і планети, і зірки, і якісь там туманності або завіхрені такі космічні, котрі нам заважають. І також намалював наш такий, він ще називається Чумацький шлях українською, так? Млічний путь за допомогою нашої манки і клею прикрасив наш малюнок. Той молодець. Я хочу вас дуже попросити, хто хоче почути або прочитати свою інтерпретацію свого малюнку, тобто розповідь, мою розповідь про ваш малюнок. Зараз, Валюша, той прошу тих діток прислати фото своїх малюнків в коментарях, так, під, на телеграм-каналі, під цим відео, де є там моє зображення. Я вам все розкажу. Хто що намалював, який він, який в нього, наприклад, негаразди. Хто хоче почути про себе таку невеличку розповідь, тому я обов'язково відповім кожному. Це добре. Було б дуже цікаво і, думаю, корисно. Тому, дітки, угу, будь ласка, надсилайте свої малюночки, і пані Надя напише коментар під ними, де ви дізнаєтесь інформацію про себе, про своє внутрішнє я, так? Це, так, це буде для нас, це в нас був такий тест. Цей малюнок – це тест про мій всесвіт, тобто про ваш всесвіт. І я хочу, щоб ви дізнались його відповідь, розшифрувати вам такий тест. Угу. І ви прочитаєте і одразу зрозумієте, що ви намалювали, хто біля вас і які негаразди з вами трапляються. А я вам побажаю, щоб у вас були тільки синє, голубе небо, мирне небо над нашою головою. Гарного вам вечора. Пані Надю, підкажіть, будь ласка, вже в нас обмежений час, чи ми можемо запитати Ярослава і Нікітку? Ми можемо тут запитати. Можемо запитати, так? Я чекаю на ваші малюночки обов'язково. Угу. Хай вони порадують, так, всіх-всіх. Ярослав. Я вже нарисував картинку. Дуже добре, Ярослав. Дуже добре, Ярослав. Ти потім нам її сфотографуєш, цю картинку, так, і прийшлеш. Добре? Добре, дякую тобі. Дякую, клас. Дякую. Нікітка, що ти хотів сказати? Знаєте, я дуже дякую вам за такий цікавий урок. Мені було дуже цікаво познайомитися з усіма. Мені дуже сподобалося. Нікіта, дуже дякую тобі, дуже за гарні слова. Приходь до нас ще. В нас дуже багато є занять кожного дня. Я не встигаю слідкувати. Приходь обов'язково до нас. Дякую тобі. Дякую вам. Нікітка, і ми чекаємо твій малюночок. Так, і малюночок обов'язково. Нам... Я в телеграмі скину. Добре, зроби фото. Угу, дякую. Валя, слухаємо. Да, я хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалось. Дякую, Валюша, ти наша топ. Топ. Завжди на кожне заняття ти є. Дякую тобі, теж величезне. Так, Злата щось хотіла. Так, вмикаю. Я хотіла також подякувати за заняття, мені дуже сподобалося. Дякую вам за урок. Ой, дякую тобі, велике Злато. Приходь ще. Чекаємо у других спікерів приходьте. Дуже класні заняття, я відслідковую іноді. Навіть самі хочеться прийти, щось послухати цікаво. Дякую. Артем, ти щось хотів? Я хотів теж подякувати за урок, дякую всім, всіх дівчат з 8 березнем, і я радий, що я тут, і ну, те, що тут я можу зустріти інших дітей. Приходь, дякую тобі. З іншими. Приходь, дякую дуже всім. Дуже гарні слова. Дуже дякую за побажання, всіх чекаємо на наступних заняттях, і доброго і класного всім вечора, не сумуйте. Дякую. І ще в нас ручка від Ярославчика, якщо встигаємо, запитаємо його і будемо прощатися. Будь ласка. Дякую за заняття.
Дякую. Це просто хотів подякувати за заняття, Руславчик, зрозуміло. Добре, дітки, дякую. Якщо ви хочете подякувати за заняття, пані Наді, то я вімкну вам мікрофончики, щоб ви всі подякували. Гаразд? Дім. Гаразд? А, я бачу, Ярославка має ще якесь питання. Ярославочка, кажи, будь ласка, що ти хотіла? Подякувати чи щось запитати? Ярославочка. Ти хочеш показати на мабуть, малюночок, так? Ти хочеш показати малюнок? Покажи. Я вже сказала. Просто подякувати, напевно, хотіла, так? Добре. Добре, дякую тобі, що долучайся на наше заняття. Дякую, Ярославочка. Добре, дякую. Вмикаю всі мікрофончики, дітки, щоб ви могли подякувати пані Наді, хто ще не встиг. І я від себе щиро дякую, було дуже гармонійне і корисне заняття. Дякую вам, до нових зустрічей чекаю всіх. Дякую за заняття, до побачення, гарного вечора і свята. Дякую, Валя. Дякую за заняття. Дякую всім, дякую. Дякую, до побачення. До побачення. Всім гарного вечора.